7 грудня ми відзначили День української хустки. Якщо вишиванку називають генетичним кодом українців, то хустка – це символ життя, пам'ять роду, його святиня. А ще це дуже гарно. На Закарпатті цей аксесуар також завжди займав особливе місце в житті місцевих дівчат та жінок. Народна традиція забороняла заміжній жінці ходити з відкритою головою. Тобто оце одруження – це було такий віковий певний ценз, коли жінка мала вже обов'язково ходити пов'язана хустку. В окремих районах Закарпаття доповненням до хустки була традиція носіння спеціальних таких шапочок, чепців називали їх. І чепці, і хустки, поряд із тим, що виконували захисну, оберегову, тобто від тепліше, щоб було, функції брали на себе роль також і естетичної функції. Отже, практичність та естетика – саме ці поняття поєднувались в хустці. Цей аксесуар, а після заміжжя жінки – обов'язковий елемент, був доповненням до всього одягового комплексу. Хустки вишивали, оздоблювали найрізноманітнішими китицями чи іншими елементами декору. Це також було своєрідною ознакою статусності. Виготовляли хустки із підручних матеріалів, які були на той момент доступні. Звичайні буденні хустки шилися із домотканого ляного, конопляного полотна, як і інші елементи костюму, зокрема сорочки і так далі. Оздоблювалися вишивкою, бахромою, мережевим і так далі. Спосіб, яким жінка зав'язувала хустку, також був доволі символічним. Різні способи зав'язування так само диктувалися в залежності від віку. Дівчата і молоді жінки зав'язували по-молодицьки. Зав'язка була задана по потилиці. Жінки старшого віку під погоріддям. Нерідко хустки були такого розміру, що могли слугувати й верхнім одягом. Зараз іще зустріти в селі жінку старшого покоління, яка йде до церкви, окутана, я ще пам'ятаю, свого дитинства, свою бабусю і жінок старшого віку нашого села, які одягали ці хустки зимою, носили фактично, зараз жінки носять пальта всякі модні, шуби, то було достатньо, воно і на голову закутувалося, і жінка так собі склавши руки, йшла до церкви. Кожному регіону Закарпаття притаманна своя традиційна хустка. Десь вони довгі, десь короткі, десь з вишивкою, десь теплі, з китицями, плетені гачком чи з мережевом. Все залежало від традицій того чи іншого населеного пункту. До речі, в деяких районах обов'язково під хустку треба було одягнути так званий чепець. На Перечинщині, частково Ужгородщині, побутували чепці із висотими до верхи передніми кутами. Такі чепці називали в народі, жартівливо називали рогаті чепці. На Великобрезнянщині, в Ленків, частково, знову ж таки, Перечинщині, Ужгородщині побутували чепці у вигляді круглих шапочок. Так само передню частину декорували фабричними стрічками, але тут уже додаються різноманітні мережки, гудзики, бісер і так далі. І обов'язковим елементом задньої частини чепця до задньої частини чепця кріпилася фабрична стрічка. Кілька десятиліть тому хустки поступово почали відходити в минуле. Принаймні, традиція наразі не вимагає від жінки обов'язкового її носіння. Разом з тим, модні будинки намагаються повернути їх в наше життя. Сьогодні це більше тренд, ніж необхідність, кажуть дизайнери, але й додають фразу «must have». Буквально нещодавно на Закарпатті з'явилися свої сучасні шовкові хустки з символами населених пунктів краю. Їхня авторка, ужгородська підприємиця Альона Загоруйко, каже, що спочатку була ідея робити їх для туристів. Але, як виявилося, місцеві дівчата також неабияк зраділи стильним аксесуарам з символами закарпатських міст. Почала малювати із своїм молодшим сином. І ці малюнки завдяки Юлії Бурі ми зробили ось такими от цікавими. І зробили різного варіанту, різного розміру хустки, як для жінок, так і для чоловіків. Я хотіла відобразити місця сили наших міст, закарпатських міст. Тому перша була хустка Ужгород, де зображена філармонія, туристи, до речі, зображені, та сакура. Ось це от така була перша хустка. Наступною стала хустка з зображенням Хустського замку та нарцисів. Надзвичайно ніжна та весняна, а от на Мукачівській – зображені покровитель міста, Святий Мартин та ратуша. Мукачево – це дуже цікава історія, тому що я сама родом з району Мукачівського, і, напевно, вона мала бути найпершою, тому що і вона, до речі, вийшла найособливішою. Найособливішою, тому що вона у нас в різних кантах,
представлена. Ось, до речі, це моя улюблена. Мій улюблений кант, тому що дівчата міста Мукачево дуже особливі. Я захотіла, щоб були 4 різні варіанти, щоб дівчата кожна могла собі обрати до смаку свій. Наразі спосіб використання хусток найрізноманітніший. Мають величезне використання. Я дуже часто їх помічаю на сумках у дівчат. Це дуже стильно виглядає, я сама так ношу, у мене інколи одна хустка на мені, одна хустка на сумці і одна хустка на волосі. І от такий от є такий сет з хусток, можна підібрати, і воно дуже стильно дивиться. І чоловіку, до речі, ці от хусточки паше, це коли ви одягаєте хустку, от, наприклад, як у мене, а чоловіку ось таку, і воно дуже стильно виглядає. Найбільшою перевагою хусток є їхня різноманітність та універсальність. Носити їх можуть жінки будь-якого віку. Аксесуар доречний як взимку в поєднанні з теплим пальто, так і влітку на комірі, на волосі чи сумці.